На Закарпатті кількість абортів за останні 10 років зменшилась в 5 разів. Спеціалісти вважають, це пов'язано з тим, що молоді люди все частіше утримуються від статевих відносин до шлюбу, дотримуються релігійних норм моралі, починають більш відповідально ставитись до створення сім'ї та народження дитини. В той же час наш край лідирує за кількістю пологів порівняно з іншими регіонами держави. Вже традиційно з року в рік кількість пологів у нас в області становить біля 600. Порівнюючи кількість пологів у дорослих жінок в категорії дорослого населення, це 18, біля 18 тисяч. Відсоток складає 3-4% від кількості загальної пологів, да, кількість підліткових пологів. Фахівці кажуть, багато уваги приділяється проблемам жінок та дівчат, і мало чоловікам та молодим хлопцям. А вони теж часто потребують допомоги спеціалістів для вибудовування правильних пріоритетів у питаннях планування сім'ї. Молоде покоління мальчиків, воно не отримує правильної інформації. І тому багато проблем сьогодні в нашому розумінні є, йдуть іменно з сторони мужчин, молодого покоління мальчиків. Спеціалісти стверджують, 36 років – це та межа, коли жінка ще може розраховувати на вдалу першу вагітність та пологи. Чим жінка старша, тим більше складнощів із зачаттям та виношуванням. За статистикою, лише близько 40% вагітних жінок є здоровими. Гінекологічні захворювання все частіше виявляють у молодих представниць жіночої статі. Щодо порушень гормонального фону, гормонального розвитку, то зараз велике зростання таких захворювань, які раніше частіше зустрічалися у жінок більш старшого, зрілого віку. Це фіброміоми, кісти яєчників, які потребують вже серйозного втручання, серйозних якихось оперативних навіть втручань у віці 16-18 років. Хоча Закарпаття і лідер по народжуваності, але в цілому по країні демографічна ситуація залишається складною. Для вирішення цієї проблеми з 2012 року реалізується проєкт «Здоров'я жінок України». В рамках проєкту проводиться інформаційна робота з молоддю щодо питань планування сім'ї, а саме контрацепції, фізичного та психологічного здоров'я.